Мріє він про сад і роботу на землі, про спів пташок у рідному селі, про світлу долю рідної країни, а не про бідність, рабство і руїни. Олександр Клітинський народився 15 травня 1988 року у селі Чернелівці Держнянського району Хмельницької області. У 7 років залишився без батька. Мати сама виховувала 4 дітей. Олександр був найменшим. Після закінчення 9 класів у Вівсянецькій школі хлопець почав працювати. Олександр мріяв про заможне життя у селі, бо міська метушня не для нього. Коли у Чернелівцях роботи не знайшов, у пошуках заробітку 15 грудня поїхав до столиці. Рідні довго умовляли хлопця залишитися, адже тоді на головній площі країни звучали заклики до повалення режиму. Та як згадує сестра Олександра Наталія Клітинська, їх заспокоювала начебто незацікавленість брата революційними подіями. Я ніколи від нього не чула, ні в яку сторону, його якось не цікавило, напевно. Майдан його не цікавив. І тим більше, от ми сидимо, дивимося новості, а він був настільки, він як от, вдома був, ні, йому треба піти туди, він щось такого вічно по подвір'ї, щось робив, він ніколи не слухав отак, не вникав в новості. Та попри таку, як здавалося рідним, байдужість, Олександр з грудня був на Майдані. Відтоді і до 18 лютого воював у лавах самооборони. Однак про своє майданівське життя рідним не розповідав. Була така думка, що може він бути там. Я завжди, коли він говорив по телефоні, і розмова була довга, не коротка. Він мене розпитував, за діти розпитував мої. Я завжди прислухалася, чи нема шуму якогось, чи нема розговору. Ні, я ніколи нічого не чула. Останній дзвінок від Олександра був 20 січня. Рідні не знаходили собі місця, все чекали, що син повернеться. Однак не судилось. Про те, що Олександр був у київському будинку профспілок під час пожежі, рідні дізналися лише через місяць. 29-го позвонив його друг Ігор, який теж був у будинку профспілок, але його МЧС зняв з 7-го поверху. Він живий, він врятувався. І тоді він сказав, повідомив, що був Саша теж там, але він, Саша, між 7 і 6 загубився. До того ж, у будівлі знайшли його паспорт. З цього моменту і розпочалися пошуки. Волонтери і родина чіплялися за кожен шанс знайти свого Олександра. Та безліч варіантів і чуток перетворились у море розбитих надій. Деяку інформацію вони знавали, мені повідомляли. Я знавала, їм повідомляла, тож знала інформацію, що він може бути в Варшаві, такий город Варцлава. Там був госпіталь, тому він до сих пор там є, звісно. Ну і так, і ми повідомили, волонтери пробили інформацію, але його там не було. У середині червня київські слідчі запросили рідних хлопця у столицю, аби зробити аналіз ДНК і встановити, чи знайдене тіло належить Олександру Клітинському. Повідомили, щоб мама приїхала на аналіз ДНК, і зразу ж ми виїхали до Києва. Прийшли аналіз, і 8 липня ми знали, що аналіз ДНК зійшовся. Олександр Клітинський згорів живцем у будинку профспілок. Ніхто не бачив, просто мамі тоді не показали, коли ми були в слідчого. А я бачила. Тільки на туловище залишилося і кусок голови. Ми його не пускали. Казали, казала, сину був вдома. Він казав, мамо, я приїду. І будемо разом. І поїхав. Лишив мене. Як виявилось, поховали Олександра ще 5 квітня, як невідомого героя з усіма почестями на Аскольдовій могилі. Родичі загиблого вирішили не проводити перепоховання. Хочуть, аби про їхнього Олександра пам'ятали як про героя України, котрий поклав власне життя заради кращого майбутнього. За громадянську мужність, патріотизм, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, Олександру Клітинському надали звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.